Ось у цьому дворі житломасиву Краснопілля на Діану напав вуличний пес. За словами очевидців, дівчинка разом із друзями вирішила погратися із собакою. Чотирилапому це не сподобалось. Дочекавшись, коли мала зостанеться наодинці, підскочив до неї та цапнув за обличчя. Гуляла дівчинка на дитячій площадці. Підбіжала собака і за щоку клацнула. Матір дитини спілкуватися на камеру про інцидент відмовилась. Однак у Фейсбук розмістила світлини покусаної доньки. Коментатори розділилися на тих, хто співчували і пропонували вчинити самосуд над твариною, та тих, хто вважав пост фейком і ставали на захист собаки. Давно пора убрати цих собак, во двор не зайти. Пусть малышка поправляется. Почитала комментарии. Это ужас. Сколько же у нас латентных живодеров. И хоть бы один человек спросил, чипирована ли данная собака, есть ли бирка. Однозначно, собак, которые представляют угрозу безопасности жизни, надо изолировать или усыпить. Если за защитником не нравится такое решение, пускай забирают к себе домой. Собаки на то и собаки, чтобы гавкать, рычать и кусаться. И то, что они плодятся бесконтрольно, их природный инстинкт. И решать эту проблему должны органы местного самоуправления. Простите, а нельзя ее прибить самовольно? Я очень люблю животных, но это просто ужас. Як виявилося, пес на прізвисько Джері добре знайомий жителям вулиці Новошкільна, 94. Люди кажуть, собака мешкає у дворі майже 5 років. Місцеві його підгодовують та навіть змайстрували чотирилапому будку. То, що собака на площадці, да, це плохо. А то, что дети, которые постарше, могут неадекватно себя с животным вести, ну, то есть задирать, там, провоцировать, кататься на качели, пинать ногами. Ну, то есть это, в принципе, известный факт. Ну, то есть у любого жителя этого дома спросите, как дети себя ведут с этими собаками. Такий випадок у дворі стається вже не вперше. Онук Валерія з півроку тому також постраждав від зубів бездомної собаки. Гуляв, він його хотів погладити собаку, я не знаю, тому що ніхто нічого не бачив, тільки услышали крики. І все, і потім позже я вже узнав, що це, оказується, мого внука, вони здесь жили на першому етажі на квартирі. Після того, як Джері вкусив Діану, його забрали фахівці комунального підприємства «Зооконтроль». На нього чекає стерилізація та необхідні щеплення. Згодом йому спробують знайти нових хазяїв або щіпують та відпустять на волю. У зооконтролі кажуть, собаки нападають на людей, захищаючи своє потомство, власну територію або їжу. Найбільша проблема – це кормова база. К сожалению, очень часто получается так, что мы приезжаем на вызова и видим, что возле, на детских площадках, возле подъездов находятся прям миски. Люди, которые кормят животных бездомных, они это делают неправильно зачастую. И поэтому животное охраняет то место, где их кормят. Лікарі кажуть, якщо вас вкусила собака, треба надати домедичну допомогу. Місце укусу обробити лужним розчином і не гаяти часу. Якнайшвидше звернутися в медустанову. Чим раніше, тим краще. Краще одразу їхати в медицинське учреждение, тому що бешенство – це заболевание, к сожалению, смертельне. І излечиться від нього невозможно. Но його можна предупредити, його можна профілактувати. Переносити сказ можуть не лише собаки та коти, а й дикі тварини. Лиси, бобри, їжаки, пацюки та кажани. За даними фахівців, найбільше звернень щодо укусів тварин теплої пори року. Тільки до лікарні Мечникова з початку 2020 року звернулися понад 6 десятків потерпілих. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».